Можна починати спілкування. Доброго дня усім відвідувачам сторінки нової української школи. Дуже приємно всіх бачити. Сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про один із важливих, як на думку Департаменту освіти, документів, регламент відновлення роботи закладів освіти міста Києва. Це такий великий документ, який напрацьований групою фахівців. Але трошечки пізніше нам би дуже хотілося, щоб доєдналися і інші слухачі. Тому трошечки розкажу про освіту Києва в загальному, для розуміння кількості людей, яка нею охоплена. В місті Києві понад 1100 установ освітніх. Тут і дошкільні навчальні заклади, понад майже 600, і загальноосвітні навчальні заклади лише муніципальної форми власності 429. Це і позашкільні заклади, це і професійно-технічні заклади, і вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Це Київський міський університет імені Бориса Грищенка. Це спортивні школи. Отже, ми маємо величезну сім'ю. Це такі понад 1100 величезних підприємств, в яких навчаються, виховуються майже півмільйона маленьких мешканців, дітей підліткового віку, а також студентів. Доєднаємо до цього родини. Це батьків, дідусів, бабусь. Ну, якщо ми візьмемо чисто статистично, пів міста охоплено освітою різними її ступенями. Зважаючи на те, що наше господарство дуже велике, робота в ньому має здійснюватися, бути чіткою, чітко побудованою і зрозумілою для громади. Місто Київ – це 10 районів. Вони є абсолютно різними, з абсолютно різними традиціями, різних розмірів, з різної кількості освітніх установ. А злагодженість має бути не тільки всередині району, а в цілому в усьому місті. Тому і виникають такі документи, як регламент, які унормовують співпрацю або єдність у роботі освітніх установ усього міста. Мені, як освітянці, сьогодні складно спілкуватися з вами, шановні колеги, або шановні дописувачі, у тому розумінні, що вчитель, він звик завжди бачити очі свого учня і реагувати на його запити. Це буде десь монолог. В кінці я надам відповідь на питання, які ви поставите. Своїм документом розробленим ми не претендуємо на якісь особливість цього документу. Ми не говоримо про те, що всі мають діяти так, як ми. Усвідомлюючи розміри, масштаби освіти міста Києва, ми просто розуміємо, що краще і зрозуміліше для усіх учасників освітнього процесу, від батьків, дітей, педагогів і взагалі всіх працівників галузі, для цього зрозуміліше, якщо ми працюємо за певними правилами, стандартизованими. Ми так з вами звикли, ми маємо завжди стандарти освіти, як дошкільної, так і загальної, середньої, так і вищої. І відповідно до цих стандартів маємо діяти. Кожен може діяти десь у свій спосіб, це як свобода педагога, але досягти певного стандарту. В галузі освіта в місті Києві працює 64 тисячі працівників. Потужний, живий механізм, який хоче розуміти, яким чином відбудеться повернення, хто його підготує, хто коли прийде до закладу освіти. Я сподіваюся, що я можу переходити на розмову вже виключно по документу нам напрацьовано. Для початку розкажу, як він виник. Написаний він нами як проєкт
уже більше місяця. Коли ще, скажімо, було в усьому світі у розпалі питання епідемії, ми задумались, як ми повернемося до закладів освіти. Повірте, нам, так як і усім, хотілося якнайшвидше. І спочатку ми думали, що це відбудеться як 1 вересня. Відбулося щастя, всіх повідомили, що от завтра ми можемо повернутися, і ми всі бігом побіжимо в садочки, школи, позашкільні заклади. Потім ми подумали, що це не може бути так, як це було завжди, бо світ змінився, і поки що він не може повернутися до того життя, яке було до появи цієї хвороби. І найголовніше, що хвороба не зникла. Ми не маємо ще засобів її подолання, не маємо ще вакцини. І ми повинні якось навчитися оберігати себе. Одна із таких засобів оберігання і було оголошення карантину. Але він не може тривати пожиттєво. Нам потрібно вчитися виходити, продовжувати наше життя. Ми вивчили досвід країн, у яких розпочалися епідемії і які першими повернулися до карантину. Ми дякуємо, відповідно, нашому університету імені Бориса Гринченка, Віктору Олександровичу Огневіку, ректору, який відгукнувся, зв'язався з стороною, з якою вони працюють на перший рік у Китаї, і вони надали люб'язно в перекладі свої документи, як вони повертали заклади освіти у стіни, у приміщення закладів. Ми дякуємо громадській організації Республіки Корея, яка є у нас в місті Києві, які надали свої документи, свій шлях повернення фізичного в заклади освіти після пом'якшення карантинних заходів. Ми вивчили всю наявну документацію сьогодні в Україні діючу. Це і державні санітарні правила, і норми за усіма щаблями освітньої галузі. Це і дошкільнят, і загальна середня освіта, це і професійна освіта. І обрали те, що потрібно і що стане нам в нагоді при складанні такого регламенту. До вашої уваги окремі положення регламенту, бо він ще є проєктом, він ще не затверджений, і він для міста Києва величезного мегаполісу, а ми місто велике і маємо, хочу до вас звернути увагу, що ми, як знаєте, як завжди порівнює, мапа самої України. Ми маємо різні райони, ми маємо різні заклади в них від року побудови, від кількості приміщень, від кількості учнів. У нас є, наприклад, садочки від 40 дітей в дитячому садку на дві групи, так до 14 групових садків. У нас є школи від на 300 учнів потужністю, до шкіл на 2500 учнів. І ось ці, оця розбіжність, ось ці ножиці, оця різноманітність говорить нам про те і спонукала нас до того, щоб ми розробили для себе чітке розуміння повернення в заклади освіти. До вашої уваги, що ми пропонуємо у змісті нашого регламенту. Вступ, мета та основні завдання регламенту. Підготовка до відновлення освітнього процесу у приміщеннях закладів освіти. Це другий розділ. Другий розділ складається з трьох частин. Третій розділ складається також з трьох частин. Ми маємо величезну кількість додатків, у яких ми більш детально розписували рекомендації за кожними напрямами. Ці рекомендації сформовані таким чином, щоб наш регламент потім освітні установи міста Києва могли розібрати на інструкції і могли зразу використовувати як інструкція для роботи технічного працівника, інструкція для роботи медичного працівника, інструкція для роботи вихователя, класного керівника. Але наша підготовка і подальша робота ми починаємо з себе, з управлінців.
першими мають очолити, і ми її очолили, роботу українців. І так, підготовка до відновлення освітнього процесу в приміщеннях закладів освіти. Розподіл обов'язків та забезпечення умов для відновлення освітнього процесу в закладах освіти міста Києва. Заходи щодо підготовки установ до повернення учасників освітнього процесу. Порядок збору інформації щодо стану здоров'я, виховання учнів, студентів та працівників закладів освіти. Третій розділ – це регламент роботи закладів освіти після відновлення освітнього процесу. Прийом вихованців, учнів, студентів до закладів освіти. Обов'язкові заходи під час освітнього процесу після зняття карантинних обмежень. Дезінфікація приміщень закладів освіти. Четвертий розділ. Рекомендації щодо дій у разі виявлення хворого у закладі освіти під час освітнього процесу. Дії при виявленні у вихованця, учня, студента, працівника симптомів хвороби. Дії при підтвердженні коронавірусної хвороби у вихованця, учня, студента, працівника. І останнє – це додатки, про які я тільки що розказала. Що для нас також було важливо? Зараз я розкажу поступовість дій, які ми пропонуємо своїм закладам освіти. Ви почули, що ми врахували досвід двох країн. Але ми не зупинялися, бо в ході напрацювання нашого документу ми чули про різні варіанти повернення закладів освіти у різних країнах. Кожна країна йшла своїм шляхом, у тому числі ми йшли своїм шляхом із урахуванням наших місцевих нормативних документів, а також, шановні батьки і колеги, ми враховували те, що освіта в Україні і медицина перебувають у стані реформування. І тут ось ця хвороба показала нам, в тому числі і больові критичні точки, там, де ми раніше співпрацювали з медициною, а тепер цього позбулися. І так, який шлях ми будемо проходити у місті Києві? Перший крок. Наші дії розпочнуться після прийняття рішення урядом про завершення обмежень. Після того місцева влада, в даному випадку голова Київської міської державної адміністрації, приймає нормативний документ про те, коли буде розпочинатися робота до відновлення в закладах освіти. Після оголошення початку роботи до відновлення, а я підкреслюю початку, бо ми зробили обрахунки, скільки може тривати підготовчий період, і в залежності від розміру закладу освіти, пам'ятаєте, на початку я говорила, двогруповий садочок з маленькою площею на 40 дітей, чи 14-груповий садочок. Школа на 300 учнів чи школа на 2,5 тисячі учнів. Робота може тривати від 10 до 14 днів з урахуванням видачі усіх нормативних документів. Третій крок після видання нормативних документів, розпорядження Київської міської державної адміністрації та наказу департаменту освіти – це районні робота районних управлінь освіти. Районне управління освіти проводять нараду з керівниками для з'ясування стану здоров'я, чи всі можуть приступити до роботи очно, чи всі можуть командно, бо в даному випадку не тільки керівник, а певна команда людей – першою має зайти до закладу і ознайомлюють з регламентом, хоча ми вже розпочали обговорення регламенту і вже як проєктний документ, про нього знають всі керівники закладів освіти міста Києва і навіть подавали нам свої пропозиції щодо деяких уточнень або якихось доповнень. Після проведення наради керівники повертаються до закладів. До закладів, повернувшись, вони створюють комісію, до складу якої ми своїм регламентом пропонуємо ввести
від методистів у дошкільних закладів до заступників директора, медичного працівника обов'язково. Ця комісія розділяється за напрямами роботи. Кожен отримує свій напрям, за який несе повну відповідальність, і до фізичного повернення у приміщення працівників і дітей працюють кожен в своєму напрямі. Ці напрями частково розписані або в регламенті, або доповнюються нашими додатками. Так, що робить медичний працівник? Це окрема категорія на сьогодні працівників, які, ви знаєте, вони війшли до штатного розпису наших установ. Раніше вони належали територіальним об'єднанням медичним, врахувалися на роботі там. Тепер це вже є працівниками закладів освіти. Ми, як місто Київ, не в кожному закладі маємо медичних працівників. От для того, щоб допомогти, існують органи управління освіти, які на етапі проведення наради з керівниками з'ясовують, де є така людина, де є такий працівник. У разі відсутності вони приймають рішення, яким чином допомогти для того, щоб на етапі підготовки закладу був медичний працівник для контролю цієї підготовки. Також до виходу повернення цієї робочої комісії в заклади освіти районні управління розвозять спеціальні засоби, які в місті Києві уже або оголошені тендери, або частково тендери завершені і закуповуються миючі, дезінфікуючі та інші необхідні засоби для відновлення підготовки приміщень для відновлення роботи. І так медичний працівник оглядає медкабінет і комісії доповідає, чому, чого йому, чи вистачає, чи не вистачає у медичному кабінеті, бо величезне значення на подальше має стан медичного оснащення медикаментозного або оснащення іншими засобами медичного кабінету, якщо буде відновлено освітній процес, а також ізоляторів, у якому стані є ізолятори. Заступники директора розподіляються за напрямами роботи. Так, одна частина заступників відповідає за зв'язок з педагогічним колективом, а заступник з господарських частини починає працювати з технічними працівниками. Що означає починає працювати? Всі з комісії повинні зв'язатися з тією частиною команди закладу освіти, за яку вони згідно обов'язків закріплені, для з'ясування стану здоров'я працівників даного закладу щодо можливості їхнього повернення до закладу і повернутися і приступити до своїх обов'язків. Що ми не плануємо зробити на цьому етапі, не плануємо робити на цьому етапі в закладах загальної середньої освіти? Як ми усі бачимо з вами, з повідомлень уряду до 22 травня фізичного повернення в заклади дітей не передбачається. Якщо, наприклад, оголошується 22 травня про можливість повернення, то лише підготовка приміщення займає, на початку говорила, від 10 до 14 днів. Це означає плюс 10, уже ми виходимо до червня місяця. Немає сенсу повертати фізично дітей для сидіння за парти в приміщення шкіл. Я зараз говорю про школи. Чому не варто виводити окремо 11 класи знову-таки в школи на консультації? Перше, приміщення поки не буде прибрано, і ми не з'ясуємо, що з нашими випускниками, який їх стан здоров'я, чи не були вони в контакті з хворими, до цього часу однозначно, поки не з'ясуємо, ми не можемо їх повернути. Але якщо ми фізично повернемо дітей
до закладів освіти, ми маємо їх повернути з вчителями. Що таке фізичне повернення вчителя? Вчитель не працює виключно на паралелі 11 класів. Він працює на паралелі декількох класів, як правило, предметник. Якщо вчитель фізично повертається для проведення уроків в 11 класі, то решта уроків проведення дистанційне буде значно ускладнене. У ряді закладів, де налагоджено онлайн спілкування з учнями, це приведе до зриву розкладів уроків лише на 5 робочих днів. Сенсу в цьому немає ніякого. Ми розуміємо, що адміністрацію закладу не потрібно цим навантажувати, не потрібно ламати усталені розклади роботи. Тому збережемо до 29 травня той режим, до якого вже прилаштувалися і батьки, і діти. І це буде абсолютно зрозуміло і нормально для усіх учасників освітнього процесу. Після того, як прибраний заклад з'ясували про стан здоров'я вчителів, одночасно вчителі-вихователі, майстри з'ясовують про стан здоров'я своїх учнів відповідно до, як класні керівники, вихователі – це їхні групи. Ну, я не буду так більш детально уточнювати, бо це займає зайвий час. З'ясували про стан здоров'я. Ділять дітей на список, в якому не хворів, не був в контакті. Перехворів, але зараз не в контакті. Перебуває в контакті. Якщо ми говоримо, що школярів ми не встигнемо, не те, що не збираємося, не хочемо, ми просто фізично не встигнемо їх повернути в готові приміщення, то дошкільнят, це дуже хвилює громаду, ми розглядаємо як повернення у заклади дошкільної освіти за потреби самих батьків, але тільки у підготовленні і оснащенні відповідними засобами приміщення. Чому? Тому що більшість батьків, які перебували зараз без роботи, залишилися без роботи, мають до неї повернутися для отримання елементарної фінансування, утримання своєї сім'ї. Тому ось таке середовище, як дошкільний заклад, дуже потрібні нашим батькам. Наступний крок – це шостий. Районне управління освіти, постійно співпрацюючи в той період, коли керівники відновлюють заклади, бо керівники будуть мати прямий зв'язок з районним управлінням освіти, будуть постійно інформувати, яким чином іде підготовка, прибирання, збір інформації про дітей, скільки дітей є здоровими, скільки може повернутися або готові повернутися до закладів, чого не вистачає в закладі. Після того районні управління комісійно разом з комісіями у закладі освіти оглядають заклад на предмет готовності до відкриття. І вже потім буде відкрито заклад. Ось весь цей шлях передбачає певну етапність. Це щодо повернення. Після того, як ми повернулися, як плануємо жити. Повертаються першими ті, хто не був в контакті, не перебував в контакті останні дні з хворими і можуть повернутися до закладу. Якщо це садочок, то і школа, ми будемо звертатися до батьків, щоб вони поставилися з порозумінням і батьки на територію закладу допускатися не будуть. Мало того, ми проситимемо батьків перед виходом з дитиною до закладу освіти поміряти температуру і впевнитися, що з дитиною все добре. Коли батьки привели дитину, дитину будуть зустрічати як в дошкільному, так і в закладі загальної середньої освіти. Якщо ми не повертаємося сьогодні масово в заклад загальної середньої освіти, то в дошкільний заклад повернеться більша кількість дітей. То якщо це дошкільний заклад, то батьки привели, зустрічає вихователь. В дошкільних закладах, як правило, ми маємо дуже хорошу річ –
Це кожна група має окремий вхід, вона відокремлена від інших груп. На даний період не передбачається ніяких загальних свят, ніяких об'єднань з іншими групами. Кожна має, на нашу думку, а також ми радилися з Держпродспоживслужбою, а також з охороною, департаментом охорони здоров'я, ми не передбачаємо поки що скупчення дітей як в межах закладу освіти, так і на пришкільній або дошкільній території закладу освіти. Отже, кожен приводить до своєї групи, зустрічає вихователь, який оглядає також, первинно оглядає дитину, перевіряється, чи немає у дитини температури, дитина заходить до групи. Що ми робитимемо у школах, ліцеях та гімназіях з 1 вересня? Я вже говорила, що ми маємо їх абсолютно різні, з абсолютною різною кількістю дітей, тому ми також будемо рекомендувати усім відкрити усі максимально найбільшу кількість входів. Для чого це? Для того, щоб приймаючи зранку дітей, поки не подолано цю хворобу, можна було оглянути, провести скринінг або опитування про стан здоров'я дитини і не створювати скупчень. Ми пропонуємо два варіанти. Це перший варіант – за можливості відкрити додаткові входи. Якщо входів обмаль, а дітей забагато, так як я вам назвала, ми маємо в Києві одну зі шкіл найбільшу в Україні, якій практично 2,5 тисячі учнів, ми будемо пропонувати наступний шлях – розбити прихід учнів за так званим розкладом індивідуальним розкладом початку занять. Для прикладу, початкова школа може приходити на 8 годину, середня школа на 8:45, це для того, щоб не накладався розклад уроків і не збивати вчителям, бо один вчитель може викладати в декількох класах. І старша школа, наприклад, о 9 годині можуть розпочинатися уроки 15 хвилин. Це дозволяє нам зберегти плановість уроків, до якої ми звикли. То перший урок. За розкладом першого уроку приходить початкова школа, навіть трошки раніше. За розкладом другого уроку приходить середня. І за розкладом третього уроку приходить старша школа. Ще з можливих варіантів – це застосувати змінність навчання для паралелей або для ступенів навчання. Також будемо просити всю громаду поставитися з порозумінням, бо скупчення на вході або виході, бо ми маємо думати і про завершення уроків, і про те, як ми будемо виходити з закладу освіти, це теж буде все мати величезне значення. Взагалі від нашого порядку, дисциплінованості буде багато чого залежати. В тому числі буде залежати, чи створимо ми нові джерела хвороби, чи ми безпечно і спокійно будемо виховувати і навчати наших дітей. Пересування по закладу – це ще один з наших пропозицій, рекомендацій до закладів освіти. У закладах, у яких 3 поверхи, є багато сходових клітин, заклад має багато частин. Це у нас в районах заклади побудови 70-х-90-х років. Ми будемо пропонувати побудувати рух по верхам дітей, за поверхами, щоб вони рухалися певними східцями, не пересікалися, тому що якнайбільше ми не зможемо уникнути руху до їдальні, до спортивної зали, до актової зали, навіть при тому, що ми будемо проводити, наприклад, захід в межах одного класу, але все рівно йому потрібно буде зайти до спортивної зали, до актової зали, до їдальні. Їдальня і режим роботи їдальні – це окремий розділ, який також ми розглядаємо, як краще організувати харчування учнів, тому що в місті Києві майже 130 тисяч дітей отримують безоплатні гарячі сніданки у шкільних їдальнях.
налагодження системи оповіщення у разі виявлення хворого. Ніхто не застрахований, що після початку освітнього процесу дитина прийшла абсолютно з дому здоровою, і на третьому, четвертому, п'ятому уроці у неї може піднятися температура. Кожна робоча група, яка існуватиме в закладі освіти, повинна чітко розуміти, що відбувається, хто куди рухається у такому випадку. Для цього у нас розписаний окремий додаток, якщо у когось, у якійсь групі в класі підвищується температура, як потрібно діяти усім учасникам освітнього процесу. Обмеження заходів, що передбачають скупчення учасників освітнього процесу. Однозначно, масові заходи, які раніше були звичними для нас, в актовій залі, свята для всієї паралелі, ми не рекомендуватимемо на час, поки не матимемо чіткого розуміння, як можна боротися з цією хворобою. Не більше 30 учнів у класі. Це вимога закону про загальну середню освіту, яку багато іноді ми в нових районах, в районах інтенсивної забудови, порушували для того, щоб не створити другу зміну навчання. У місті Києві із 429 шкіл лише дві працюють у дві зміни. Цього разу ми будемо розглядати питання при прийомі в перші класи. Ми не будемо дозволяти більшої скупченості, будемо рекомендувати, що все має відповідно до нормативних документів 25 бути 30 дітей. Бо кількість дітей залежить в тому числі і чистота повітря, і відстань між дітьми має зберігатися. При більшій кількості це зробити набагато складніше. Відкривати класи на 15 учнів не можемо. Тому ми будемо намагатися робити все в рамках. Але такі рамки можуть привести до змінності навчання. Але так як ми взагалі пропонуємо змінність приходу дітей до закладу освіти і розглядаємо, як це може бути організовано, тому тут уже наша відповідальність не перевищувати, не зменшувати площу для дитини в одному конкретно взятому класі. Як працюватиме заклад після повернення? Системне дотримання режиму провітрювання. Ми вже говорили з вами про те, що будуть дітей при прийомі до закладу, будуть запитувати у дошкільнят батьків, у школярів, у початковій школі теж батьки часто приводять дітей до закладу освіти, особливо першокласників. Вони будуть інформувати класного керівника про стан здоров'я, буде проводитися певний скринінг. Коли дитина прийшла до закладу освіти, ми маємо в своїх державних санітарних правилах і нормах Держсанпіни Україною затверджені режим провітрювання закладу освіти. Там є чіткий графік, який ми включили до свого регламенту, нічого нового, ми не перевищуємо ніяке законодавство. Там чітко вказано, коли треба зробити провітрювання, через який термін воно наскрізне, кутове. Цього ми будемо вимагати дотримуватися. Графіки провітрювання повинні бути в групах, класах, кабінетах. Графіки прибирання мають бути обов'язково. Обмежується вхід як батьків, стороннім особам взагалі не можна приходити до закладу. Якщо батькам потрібно буде зв'язатися з адміністрацією школи, для цього будуть окремі, скажімо так, телефонні лінії, про які можна, за допомогою яких можна буде завчасно домовитися. Батьківські збори. За цей період карантинний, ви знаєте, в таких тяжких умовах народжуються іноді речі, про які ти говорив дуже багато років. Батьки і вчителі вже навчилися проводити онлайн збори громади батьків певного класу. Так от, ми пропонуємо продовжувати такі речі в онлайн-системі. У нас
Як і в інших країнах, ще раз зверну увагу, бо ми орієнтувалися на досвід двох країн, а тепер уже бачимо і досвід європейських країн, там постає питання про доцільність кабінетної системи. Ми повертаємося до навчання дітей в класі. В класи будуть приходити вчителі, а не діти ходити по класам. Безперечно, є ті програми, які краще реалізувати і більш якісніше будуть реалізовані за кабінетною системою. Це ліцейні класи 10-11. Це хімія, фізика і біологія. Провести лабораторну роботу значно зручніше в кабінеті, при кабінетній системі. В такому випадку адміністрація закладу може зберегти таку систему, бо адміністрація закладу взагалі має повну автономію в своїх діях, але адміністрація закладу повинна буде дотримуватися режиму прибирання після того, як один клас перейшов, повернувся до свого класу і вийшов з кабінету в хімію, прибрати, протерти, провітрити, і після того туди може заходити наступний клас, дотриматися санітарно-гігієнічного режиму. Ми продовжимо, я говорю продовжимо, бо за дорученням Київського міського голови Віталія Кличка, ми ще перед оголошенням карантинного режиму уже розпочали 5-хвилинки здоров'я щоденні для консультування дітей, як поводитися. Ми продовжуємо, ми збережемо 5-хвилинки здоров'я, щоб нагадати про особисту гігієну, про правила руху по школі, поведінку в школі або в садочку. В садочку, до речі, складніше, там дітки менші. І різні країни підійшли по-різному щодо відновлення роботи садків і шкіл. Так, наприклад, Греція не відновила роботу ще в дошкільних закладах і в початкових школах. Ми ж, я вам говорила, плануємо це зробити влітку в дитячих садках, бо батькам потрібно виходити на роботу і хтось має доглянути за дитиною. Тому режим особистої гігієни, санітарно-гігієнічний, має бути більш жорстко дотриманий. І ще одне, на початку роботи будь-якого закладу, той заклад, який буде прийнято рішення про відновлення його роботи, медичні працівники проведуть зустрічі з працівниками та дітьми так званої групи ризику. З дітьми, якщо вони вже є в підлітковому або старшому віці, а з працівниками, з усіма, хто належить до групи ризику. За даними медиків, сьогодні до групи ризику мають належність люди, які мають супутні захворювання, які найбільш вразливі для даної хвороби COVID-19. Введення електронних журналів – це не майбутнє, це вчорашній день, без якого нам дуже складно у великому мегаполісі буде віднині існувати. Що таке електронний журнал? Це, по-перше, і можливість роботи вчителя, пряме зразу заповнення електронної версії журналу, що не потребує переписування потім на паперові носії. Але це іще і облік, бо всі країни застосовують поняття щоденного обліку наявності, присутності дітей у приміщенні. Це дуже важливо, бо, як правило, всі карантини і за нормативними документами України починаються від того моменту, коли певна кількість дітей не приходить до закладу освіти. Тому має бути щоденний аналіз кількості наявних у закладі дітей. До групи ризику належить, у нас тут розписано, усі, хто перебуває в закладі освіти і має відповідний вік або супутні захворювання. Наступне. У разі виявлення хворого. Ми ще не жили в такому режимі. Ми ще не працювали, коли хтось захворів.
ми раніше діяли як? Підвели його до медичного працівника. Ситуація дане міняється. Бо якщо раніше була якась хвороба, це не означало, що миттєво можуть захворіти на неї усі присутні, або усі присутні підпадають під статус можливого зараження цієї хворобою. Тому у разі виявлення хвороби ми розписуємо усі покрокові дії учасників освітнього процесу для розуміння, щоб не було паніки, а було чітка, послідовна дія кожного. Так, наприклад, скажу простою мовою, не читаючи те, що тут написано, ви можете це переглянути. Якщо у вихователя в групі він бачить, що в другій половині дня у якоїсь дитини піднялася температура. Для того, пам'ятаєте, на початку я говорила, що кожен має мати зв'язок, чіткі контакти, як він може зв'язатися з медичним працівником, якому він повідомляє про дитину з підвищеною температурою, або сам вчитель інформує про підвищену свою температуру, з керівником закладу також одночасно. Медичний працівник забирає дитину до себе в ізолятор, медичний кабінет для того, щоб ізолювати дитину. Той шлях, який проводять дитину, і ті діти, які були разом з ними в групі, класі, або студенти, вони опиняються в певній ізоляції до того моменту, поки не будуть виведені на свіже повітря, після того буде проведено дезінфекцію місця, де вони перебували. Вступають в дію декілька учасників. Медичний працівник, керівник, якого попередили, а він попереджає далі, зв'язується з медичною установою, зв'язується в першу чергу з батьками. Це заступник директора, який негайно викликає технічного працівника, який має прийти продезінфікувати приміщення, де перебувала дитина або яким рухалася дитина. Ми розуміємо, що це підвищення температури не завжди означає, що дитина захворіла саме на COVID-19, але такі дії з незараження дезінфекції, вони не будуть говорити про те, що у нас паніка і ми вже визнаємо цю хворобу, але вони будуть говорити про те, що якщо це не хвороба, ми продезінфікували і все зробили своєчасно, всіх попередили, в тому числі будуть попереджені і діти всього класу, які до надання повної інформації, захворіла дитина чи не захворіла дитина, працівник закладу захворів дійсно на цю хворобу чи не захворів, будуть попереджені, будуть перебувати у подальшому в ізоляції для з'ясування, що це за хвороба. В нашому регламенті є також правила, яких ми рекомендуємо дотримуватися і батькам, або особам, які їх замінюють. Це дуже прості правила, яких маємо дотримуватися усі ми. Так, наприклад, кожного ранку ми проситимемо батьків перед виходом дитини, приведенням дитини до закладу освіти, робити термометрію, перевіряти наявність респіраторних симптомів, кашель, чихання. Вони мають оглянути і переконатися, що вони можуть вести дитину до дитячого колективу. Якщо дитина перебуває на домашній ізоляції, ми рекомендуємо батькам, і це не наші рекомендації, це медичні, просто ми їх узагальнили, жити окремо в ізольованому просторі, провітрювати приміщення, приймати їжу наодинці. Батьки все це знають, але так як ми, освітяни, проводимо роботу освітницьку з дітьми, а просвітницьку з батьками, то ми і надаємо певні рекомендації. Якщо дитина почуває себе недобре, в першу чергу батьки мають повідомити про це вихователя або класного керівника.
Якщо дитина напередодні була в закладі, то вихователь, класний керівник, повідомляє медичного працівника, а той керівника закладу. Якщо дитина не була певний час у закладі, тут уже розбиваються дії, яким чином діяти далі. Безперечно, ми тут маємо, повинні були б тримати зв'язок з медичними установами. Та медичні установи у зв'язку з медичною реформою не настільки вже тісно з нами пов'язані, і сьогодні вони мають величезне навантаження в тих умовах, в яких йде розповсюдження хвороби. Ми всі медики дуже завантажені роботою. Тому при кожній районній державній адміністрації будуть існувати такі групи швидкого реагування, які, що стосується дитячих установ, в першу чергу це будуть районні управління освіти, до яких керівники інформуватимуть про стан, появу хворого або збільшення кількості хворих на респіраторні захворювання для того, щоб приймалися оперативні і чіткі рішення. Скажу вам, в місті Києві була традиція, коли всі епідемії оголошувалися розпорядженням Київської міської державної адміністрації. Останні роки при такій вільній, певній свободі адміністрації закладів робили це керівники закладів освіти, зважаючи на кількість хворих в конкретному закладі. Зараз можливий варіант повернення можливо бути і самостійними, а можливо і у разі потреби будемо повертатися до загальної команди щодо призупинення освітнього процесу. От коротко те, що я хотіла розказати вам про наш регламент. Він є доволі великим в текстовому значенні і в самих додатках. Маємо 15 додатків до регламенту. Він ще є проєктом. Наголошу те, що говорила на самому початку. Ми не нав'язуємо його нікому, ми не говоримо, що треба жити тільки так, а не інакше. Кожна країна в світі прийняла своє рішення, іде своїм шляхом. Одні відновили режим роботи, інші ні. Так, наприклад, сьогодні прочитала, що в Австрії діти взагалі виходять на навчання в школи, 3 дні ходять одні паралелі, а 2 дні ходять інші паралелі. То кожен приймає для себе рішення самостійно. Ми прописали свій план роботи і план дій, як нам краще діяти. Тепер переходжу до ваших питань. Чи є десь текст документу? Ми обов'язково його розмістимо, поки що він є в кожному районному управлінні освіти. Він є у наших колег, це Департамент охорони здоров'я, Держпродспоживслужба, які вивчали його і доповнювали. Окремо ми відпрацьовували питання оснащення закладів дезінфікуючими та миючими. Це ми робили спільно з Департаментом фінансів. Це дуже важливе чуттєве питання. У місті Києві уже говорив про це заступник Віталія Володимировича Валентин Мандріївський. Передбачено в бюджеті 24,5 мільйони для закупівлі миючих та дезінфікуючих. Але наше завдання, щоб вони були стабільно. А для цього ми робимо обрахунки, чи нам достатньо цього, це робить, займається кожне районне управління освіти, чи є потреба ще в закупівлі додаткового. Який порядок підготовки і дій? Чим будуть керуватися в своїй роботі приватні заклади освіти та денного догляду, табори, гуртки тощо? Наш регламент відновлення освітнього процесу називається так: у закладах освіти міста Києва. Заклади освіти міста Києва будь-якої форми власності. Відповідно, будуть вимоги, ці стосуватися усіх. Якщо приватний заклад освіти вже буде вживати ще більш дієві заходи, ми вивчимо і будемо розповсюджувати як досвід. Але ми впевнені, що заклади, незалежно від форми власності заклади освіти, всі будуть створювати безпечні умови. Бо це безпека не тільки дитини, це безпека
педагогічного і не тільки педагогічного, а всього колективу закладу освіти. Чи будуть чіткі вказівки щодо роботи літніх таборів, якщо так, то коли? Що стосується роботи так званих пришкільних таборів? В червні ми плануємо відновити консультації для випускників 11 класів. Індивідуальні предметні консультації. Це не уроки за розкладом, а це так звана підтримка дитини, надання їй допомоги, підготовка її до вступу до вищого навчального закладу. Чому ми проведемо це як індивідуальні групові консультації? Це дозволить нам зменшити кількість дітей в одному класному приміщенні, бо зможуть одночасно або поетапно розійтися і прийти учні на той предмет, який їх цікавить. Щодо роботи пришкільних таборів, ми розглядаємо це питання, вивчаємо думку районних управлінь освіти, бо ми розуміємо, що громаді, батькам, дуже важливо буде, щоб маленька дитина, а ми маємо на увазі, як правило, в пришкільні табори якнайбільше ходить дітей віку початкової школи, щоб можна було, були діти кимось доглянуті, а найкраще, звичайно, як їх доглядають вчителі, до яких вони привикли, то можливий варіант проведення пришкільного табору, але теж це буде за інших більш конкретних умов, і будемо про це говорити як з батьками, так і з педагогами. Після повернення керівники закладів освіти, районні управління освіти мають вивчити потребу, чи є потреба в такій роботі таких організацій, такого типу, це не відпочинок, а по суті догляд за дитиною. Прошу сказати, як регламентувати роботу таборів на базі приватного садочку. Ну, це не табір. Якщо ми говоримо про приватний садочок, то робота приватного садочку влітку, в садочках ніколи не існувало таборів влітку. Є робота садків у літній період за своїм розкладом, за своїм планом, і регламентувати можна тільки конкретні умови санітарно-гігієнічного стану або конкретні санітарно-гігієнічні вимоги. Регламентувати освітній процес ми не будемо. Чи працювати приватним садкам влітку, це також вирішать ті, хто віддає, а саме батьки, сім'ї, киян, які віддають свою дитину в садочок будь-якої форми власності, в тому числі і приватної форми власності. Чи є вже рішення щодо виплат за програмою «Гроші ходять за дитину» на період карантину і дистанційного навчання? Ми не призупиняли виплату за програмою «Гроші ходять за дитиною» в приватних закладах. Якщо заклад приватної форми власності організував роботу в дистанційному навчанні, якщо батьки продовжують сплачувати кошти, а в рішенні Київради про базовий фінансовий норматив звучить так, що кошти надаються за надання освітньої послуги. Якщо батьки отримують освітню послугу, а керівництво закладу приватної форми власності видало усі нормативні документи, показало це районному управлінню освіти, то оплата має здійснюватися. Я хочу, шановна громада, звернути вашу увагу. В двох районах міста не виплачується поки що ця послуга у зв'язку з тим, що на перевірку районних управлінь освіти вийшли фінансові органи, які, як вони сказали, надіслали запит до Київради, чекають на нього відповідь. Два райони, Дарницький та Дніпровський, опинилися зараз у рамках фінансової перевірки і не можуть діяти, нараховувати фінансування,
воно у них призупинено цими перевіряючими органами. Як бачите, управлінці не відпочивають. Наші перевірки тривають незалежно від того, чи є, чи існує зараза на планеті. Коли зможуть відновити роботу дитячі центри з послугою денний догляд, кількість дітей до 14. Я не можу сказати вам про дитячі центри, я не знаю такої форми установи, такого типу, вибачте, установи. Є дошкільний заклад різної форми власності, є заклад загальної середньої освіти різної форми власності. Центри, дитячі центри, я не розумію, що це за тип освітньої установи. Коли зможуть приступити до роботи міні-садочки до 30 діток? В місті Києві є 9 садочків, у яких 40 дітей потужність. Муніципальних садків – двогрупові садочки. Це садочки в Печерському та Шевченківському районі. Вони, як і решта дошкільних закладів приватної форми власності, можуть приступити лише тоді, коли вони організують освітній простір приміщення відповідно до вимог регламенту. Я бачу, що більше у нас чомусь звертаються, так, от, зачекайте, поверніть назад, дуже слушне питання, 11-те. Звертаються більше приватні навчальні заклади. Шановні колеги з приватних навчальних закладів, я розумію, що ви як приватні підприємці на сьогодні втрачаєте фінансування, і це для вас також можливо, тому що ви маєте свої родини, але усі ми, ті, хто приймає дітей у свої приміщення, несемо відповідальність за їхнє життя та здоров'я. Чи потрібні довідки дітям про стан здоров'я при початку відвідування садочків після карантину? Відповідно до зміни державних санітарних правил у дошкільних закладах, відповідно до реформи медицини, довідки взагалі не потрібні в певній частині. Так і довідки, ми не можемо вимагати довідку про стан здоров'я дитини для повернення її в садочок. Але ми опиняємося з вами, шановні батьки, шановні колеги, в неординарній ситуації. З одного боку, у місті Києві 107 тисяч дітей в садках. Якщо ми відправимо 107 тисяч дітей в поліклініки за довідкою про стан здоров'я, по-перше, ми з вами створюємо скупчення в поліклініках. Ми відправляємо туди батьків і дітей, а поліклініка – це місце, куди приходять хворі, і наражаємо на небезпеку. З іншого боку, якщо ми приймаємо дітей до закладів, де від 40 до 300 дітей, ми наражаємо на небезпеку інший колектив. У нас будуть величезні прохання до батьків підтримати нас, виявити свідомість і направляти дитину до садочка лише за задовільного стану здоров'я. І як на початку розказувала, можу повернутися до нашого шляху, як ми будемо повертатися. Четвертий крок – це коли працівники дошкільних закладів освіти, вихователі будуть зв'язуватися з батьками і з'ясовувати, чи повернеться дитина, планують, бо, можливо, є батьки, які відвезли кудись дитину, і який стан її здоров'я. Дуже багато буде залежати від нашої з вами порядності та відповідальності. Щодо шкільних бібліотекарів, як бути з підручниками, коли і як їх треба повернути до школи, чи повинні підручники були бути оброблені, чим і коли. Ми, повернувшись в школи, будемо мати багато питань. По-перше, вчителям потрібно буде заповнити паперові версії журналів. Чому ми будемо наполягати на переведення в електронних версіях? Тому що навіть якщо будуть ось такі ще в подальшому, якщо підкреслюю, будуть такі в подальшому призупинення освітнього процесу масові, то робота з електронним журналом, шановні вчителі, прибирає від вас надмірного повторення, зробленого вами вдома. Не буде дубляжу, коли ви заповнюєте вдома, сидячи,
зошити розлініяли, альбоми розлініяли, а потім приходити і переносити це в паперові версії журналу. Електронний журнал – це і полегшення роботи вам, і прямий зв'язок з учителем. Отже, перше, коли ви повернетеся зараз, вам потрібно буде заповнити журнали, бо журнали – це в тому числі фінансова відповідальність кожного керівника за період оплаченої вам заробітної плати. Бо, як бачите, районні управління освіти уже вийшли перевіряти фінансові органи, то ці ж фінансові органи, не здивуюся, якщо вони дуже швидко вийдуть перевіряти керівників закладів освіти і за шкільними журналами дивитися, скільки уроків вами проведено. Кожне незаписаний, невідмічений в журналі урок вважається порушенням для керівника закладу, що може призвести до нарахувань покарання його фінансового на його робочому місці. Це буде одна робота заповнення журналів. Журнали усі перебували у школах і працюватимуть з ними учителі після повернення з такими, які їх залишили. Шановні бібліотекарі, безперечно, учні повернуть книжки до бібліотек. Вони не зможуть цього не зробити, тому що вам їх потрібно буде передати іншим класам. Санобробка, якщо ви запитуєте мене, можливо, хтось із вас знає, як можна її зробити. Якщо ми робимо її різними розчинами, ми можемо нашкодити підручнику. Якими іншими способами робити обробку, я не можу вам поки що ще рекомендувати. Це мають зробити фахівці, які спеціально навчені, як боротися з різноманітними інфекціями. На період прийому книжок, приходити до вас будуть ті діти, які вже за даними класного керівника, медика, є здоровими. Вони принесуть підручники свого дому. Можливо, вони будуть приносити їх не зараз. Тут кожен керівник визначиться, чи це буде відбуватися в червні, чи це буде відбуватися в серпні. Ви, приймаючи підручники, ми рекомендуємо усім працівникам перебувати в рукавичках, а також у масках. Це ви для себе, як дорослі люди, як люди освічені, знаючи, який стан в усьому світі з хворобою буде на момент вашої роботи і прийняття підручників, будете відповідно діяти. Хто буде робити скринінг? Ну, мені б хотілося, щоб розуміти, хто ставить питання. Скринінг робитимемо ми усі. І скринінг робиться не для того, щоб убезпечити тільки дитину. Скринінг – це і убезпечення самого працівника закладу. Скринінг робитимуть ваша робоча група, комісія, яка буде створена в кожному закладі, прийме рішення і розподілить обов'язки. Так, нам певні обов'язки зараз потрібно буде ввести ті, до яких ми, можливо, не звикли. Я звертаюся до педагогів, які є старшого віку, бо я сама є віку старшого, маю 36 років педагогічного стажу. В Чорнобильський рік, 86-й, в моєму класі, класному приміщенні, третій В клас 240-ї школи, мене ніхто не запитував, хто не приходили технічний працівник у 86-му році, не змочував ганчірку, яку я мала змочити після кожного уроку і покласти перед входом до класу. Таких питань не ставили. І ми не нав'язуємо вам, шановні педагоги, не вимагаємо від вас цього робити. Завдача управлінців сьогодні – закупити дезінфікуючі, надати їх до закладів. Задача комісії, яка працюватиме в кожному закладі, відслідковувати безпеку усіх, від дітей до дорослих. Яким чином ви це робитимете, яким чином ви приймете рішення, бо в такому випадку потрібно було б поставити питання, хто буде робити провітрювання в закладі, де я працюю, хто відкриє в моєму кабінеті або в груповому приміщенні квартирку, або хто відкриє вікно, і хто відслідкує і його закриє.
Думаю, що тут усі дорослі люди разом розберетеся у приміщенні вашого конкретного закладу. Чи переживати учителям про відпустки з початку червня? Не бачу потреби переживати. Вчителі ніколи з 1 червня практично не йшли в відпустку, але ви праві, початкова школа йшла раніше, середня школа не йшла до тих пір, поки не видавалися свідоцтво та атестати по-старому, по-новому свідоцтво про неповну загальну середню освіту і повну загальну середню освіту. Старших класів в більшій частині залишалися, бо після проведення державної підсумкової атестації у вигляді ЗНО потрібно було ще прийняти педагогічною радою рішення про переведення дітей. Якщо ви запитаєте думку Департаменту освіти міста Києва, Департамент освіти міста Києва вважає, що цього року було б варто у випускників 11 класів, так само, як і випускників 4 і 9, забрати від них державну підсумкову атестацію, звільнити від державної підсумкової атестації. ЗНО складати мають лише ті випускники, які хочуть вступати до вищих навчальних закладів. Для чого це нам з вами потрібно? Це нам потрібно з вами для того, щоб ті діти, яких 11 років ви навчали в закладі освіти, отримали свідоцтво про повну базову загальну середню освіту, і ми виконали свій конституційний обов'язок надання освіти дитині. Рішення про вступ до вищого навчального закладу, проходження ЗНО для вступу до вищого навчального закладу має відбуватися уже цього року після отримання свідоцтва про базову загальну середню освіту. Міністерство ніяк на це не згодиться, ніяк не прийме рішення з цього питання, що є недобрим, бо створює напругу серед батьків та педагогів. От у випадку, якщо зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 17 липня, а протоколи з перевіреними оцінками ми отримаємо з вами, колеги, 30 липня, то прийняти рішення і видати свідоцтво про повну загальну середню освіту ми не зможемо раніше початку серпня, що тоді не буде з вашими відпустками, сказати не можу. Бо ніхто не впишеться в графік повної відпустки за такого графіку складання державної підсумкової атестації в 11 класі цього року. Що хто готувати їжу? Звичайні кухарі, а якщо хтось з них заражений, чому не кейтерінг? З приводу харчування розглядатися буде все окремо. Хто готуватиме їжу, чи якщо хтось заражений, для цього, якщо ми говоримо про конкретно про Київ, то організація харчування в Києві займається підприємства переможці на тендері. До підприємств теж будуть висунуті умови, і, як правило, кухарі – це ті працівники, які найчастіше проходять медичні огляди системно в медичних установах. Це питання за літо буде проговорено з переможцями організації харчування в закладах освіти, і з ними будемо це вирішувати. Це якщо ми говоримо про школи. Якщо ми говоримо про садочки, то кухарі в садочках є працівниками закладу освіти. Кейтеринг у дошкільних закладах освіти, наскільки це доцільно, виникає питання. Бо усі європейські країни визнали, що найкраще харчування – це приготовлено безпосередньо в закладі освіти. Наскільки правдива є інформація, що 20-21 навчальний рік буде відбуватися також частково дистанційно? Я не можу вам, шановні колеги, та я сама не можу вам сказати, і ніхто цього не скаже, чи подолають заразу, чи не подолають. Думаю, що всі розмови про те, що, можливо, в 2020-2021 році відбудеться ще одна хвиля дистанційного навчання, назвемо це так, зумовлена тим, що, як правило, ми жовтень-листопад маємо
збільшення респіраторних захворювань, ну, це так за нашою статистикою, а найбільше завжди це йде кінець січня і початок лютого або сам лютий. Тому і йдуть такі розмови. Можливо, за літо буде знайдено вакцину, завдяки якій буде подолано хворобу, і ми взагалі про це не говоритимемо. Але якщо у випадку підняття нової хвилі захворювання, нам потрібно буде знову перейти на масове дистанційне навчання. Так, наприклад, киян, я хочу заспокоїти, бо вже сьогодні, не сьогодні, а вже більше місяця, працює робоча група в місті Києві, яка узагальнює кращий досвід щодо організації та впровадження дистанційного навчання. Ця група напрацьовує рекомендації від керівництва закладу до вчителя, як полегшити цю роботу, як зробити її більш чіткою. І, до речі, електронний журнал є тим засобом, який дозволить навести лад в адміністративній роботі і дозволить мати прямий зв'язок з батьками і полегшить роботу самим вчителям. Якщо дотримуватись соціальної дистанції в дошкільному закладі, маю на увазі дітей, чи ця норма не враховується? Я наводила вам приклад Греції, і що Греція не відновила в дитячих садках саме заняття, і греки це аргументують таким чином. Чому вони не відновили? Бо найскладніше дотриматися ось цієї, як ви сказали, дистанції соціальної у дошкільних закладах. Маленькі діти дворічні, як їм пояснити, яким чином не підходити до дитини, яка разом з нею в групі, гратися, як їм. Тому греки, наприклад, на це не пішли. Ми ж йдемо на те, що треба зараз відновити роботу дошкільних установ, розуміючи, що батькам потрібно вийти на роботу. Дотримуватися дистанції соціальної будемо говорити з вихователями. Вихователі дітей дуже добре знають. Вони прикладуть усіх зусиль, але повірте, ми всі дорослі люди, це дійсно буде нелегко. Наприклад, я, приходячи додому, обнімаюся з онуками, і вони йдуть до мене, і з нашої ментальності української, наших звичок, ми звикли обніматися, контактувати, і контакт має величезне значення для маленької дитини. Для дитини дуже важливо потриматися за вихователя або за свого друга. Тут ви можете почитати висновки психологів. Працюємо. Це не просте питання, в якому ми не на всі питання ще знаємо відповіді. Якщо ви маєте рекомендації або побачили, як це можна зробити, то, будь ласка, ми до них прислухаємося. Як бути з організаціями, які орендують приміщення в школі в другій половині дня? Спортивні школи, розвивальні центри. Всі організації, які орендують приміщення, повинні будуть дотримуватися чіткого регламенту. Викличте до себе орендарів, посадите, вручите їм регламент, і вони мають відпрацювати заходи і довести вам, що їхня робота є безпечною, що вони відслідковують, вони проводять самообробку, що у них для цього є усі засоби. Тільки тоді це буде відкрито і дозволено. У вас є управлінці, районні управління освіти, до яких ви можете звернутися за допомогою. При створенні комісій в закладі освіти долучайте туди орендарів, хай вони теж ознайомляться з вимогами по вашому роботі вашого закладу. Як бути з перервами уроками фізкультури, якщо один спортивний зал? Восени, коли ми повернемося до уроків у приміщенні закладу, в тому числі і уроки фізкультури, я думаю, колеги, що ми з вами знаємо, що осінні уроки з фізкультури здебільшого відбуваються на свіжому повітрі. Лише за поганої погоди, вони відбуватимуться у самих приміщеннях. Як буде треба теж дотримуватися режиму провітрювання,
вологого прибирання. Для цього і збиратимуться педагогічні ради, які фізично повернуться до закладу освіти і будуть працювати з комісіями і говорити: у мене є питання по роботі ось такого кабінету, ось такого приміщення у нашому закладі. Коли планується відновлення роботи ІРЦ? ІРЦ постійно з нами на зв'язку. Робота ІРЦ дуже важлива для батьків з особливими освітніми потребами. Ми не можемо відновити роботу раніше відновлення роботи закладів освіти. Хоч ми розуміємо, що в ІРЦ робота здебільшого йде індивідуально. Але ми зав'язані на життєдіяльності усього міста. Навіть щоб повернулися працівники закладів освіти або працівники ІРЦ до свого робочого місця, має запрацювати увесь транспорт для усієї громади, бо треба добратися до робочого місця. Як тільки буде оголошено про відновлення роботи, буде фізична можливість зайти до закладів, і вони будуть приведені у відповідність, відновлять роботу усі. На даному етапі ми пропонуємо вам тримати зв'язок з вашим ІРЦ, спілкуватися, але ми будемо масово інформувати це про повернення у засобах масової інформації. Чи повинні будуть вихователі постійно носити маски під час роботи з дітьми? Ми рекомендуємо у своєму регламенті постійно носити маски для групи ризику. І це безпека ваша, в першу чергу, шановні вихователі. Чи зобов'яжемо ми вас носити постійно? Ні департамент освіти, ні районні управління освіти не можуть відслідкувати, в якому вигляді ви прийшли до закладу освіти, яку маску ви одягнули. Так, наприклад, не так давно, бо ми постійно з начальниками районних управлінь освіти проводимо онлайн-наради, ми говорили з ними про те, що важливо було б для вихователів дошкільних закладів повернути таку норму, яка у нас існувала, це носіння спецодягу. Пам'ятаєте, ми мали такі халати, які щоденно можна було зняти, обробити, випрати. І цей халат також певним чином убезпечує і нас, і дітей. То чи носити вам маску, ви будете приймати рішення разом з своєю комісією, у тому числі за порадою медичного працівника. Вчора прочитала про намір частково перевести школи на онлайн як змішану систему. Це правда? Вибачте, я не можу вам відповісти на питання, де, ну, я не знаю, де ви могли це прочитати, про часткове переведення. Що таке взагалі дистанційне навчання? Дистанційне навчання – це не онлайн-навчання. Це чомусь ми як суспільство це сприйняли таким чином. Це абсолютно не онлайн-навчання. Дистанційне навчання в загальному – це коли вчитель перетворюється на регулювальника, і він вказує дитині, куди їй варто рухатися для того, щоб самостійно опанувати певні матеріал або певні предмети. А от масове дистанційне навчання, в якому опинився весь світ, не ми тільки з вами, а весь світ, воно абсолютно неочікуване і абсолютно ніким не вивчене. Саме тому наша робоча група і напрацьовує порадник, як діяти в періоди масових дистанційних навчань. Ми не хочемо до нього повертатися. Ми провели, до речі, дослідження, опитування онлайн батьків, вчителів і учнів. На нашу анкету відповіли понад 30 тисяч учнів, понад 25 тисяч батьків. І от батьками і учнями визнано, що очна форма навчання є найкращою формою навчання, і бажання повертатися до дистанційного навчання вони не мають. Але ми, як освітяни, завжди підтримуємо думку, якщо є якийсь попит, то мають бути різні форми навчання.
робити змішаною, ми завжди і робили. Що таке онлайн? Онлайн – це ми мали телемости, ми могли використовувати як вчителі на уроках елементи уроку, телеуроку якогось досвідченого вчителя, або могли використати якісь уривки з документального фільму або мультфільму. Ми використовували і будемо використовувати ці засоби. Але очне навчання, яке є основною формою, не буде припинятися, і воно триватиме за традиційними нашими нормами і правилами. Більше немає питань, шановні колеги, шановні учасники сьогоднішньої зустрічі, шановні батьки, вибачте, якщо когось не назвала, шановні управлінці. По-перше, дякую всім нам з вами, що ми, ввійшовши в цей період непростий, вистояли. Ми читали дослідження організації дистанційного навчання в 98 країнах світу. В усіх виявилися одні ж і ті самі в більшості проблеми, неготовності, неможливості. Дякую, що ми об'єдналися в багатьох питаннях. Ми змогли зробити це достойно. Ми маємо достойно завершити навчальний рік і з впевненістю, абсолютною впевненістю, з готовністю до неочікуваних ситуацій розпочати новий навчальний рік. Усім вам дякую. Дуже приємно було спілкуватися. Ще раз жалкую, як вчитель, що я не бачила ваші очі. Мені б дуже хотілося їх бачити. Усім нам з вами здоров'я, порозуміння, взаємоповаги, чіткості і організованості в нашому процесі повернення до закладів освіти. Ми чекаємо на ваших дітей, на наших з вами дітей і хочемо бути разом з вами. До побачення!